Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Денний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Протягом минулої доби агресор продовжував застосовувати по позиціях захисників України міномети різних калібрів, порушуючи мінські домовленості. Зафіксовано 9 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. Внаслідок жоден військовослужбовець сил АТО не постраждав. На Луганському напрямку ворог вдень та за темної пори доби вів вогонь з озброєння БМП, гранатометів різних видів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї неподалік Зайцевого. На Донецькому напрямку противник зосередив свою вогневу активність на приморській ділянці нашої оборони. Зокрема, міномети калібру 120 та 82 мм ворог застосовував поблизу Талаківки. При цьому загарбники супроводжували обстріл вогнем із озброєння БМП. Поблизу Водяного і Широкіного зафіксовано ворожий вогонь з мінометів різних калібрів. Крім того, з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї незаконні збройні формування порушували перемир'я у передмісті Авдіївки. 10 лютого увечері у Магалі Новоселицького району 10 дітей з багатодітної родини отруїлися чадним газом. Їх було доставлено до Чернівецької міської дитячої клінічної лікарні. Двох дітей госпіталізували, інших відпустили додому. Все добре, надали допомогу, їм краще всім. Я думаю, буде все добре. Дуже добре спрацювали відділення, приймальне, реанімаційне, педіатричне. Все так, як має бути. Тому декілька днів вони будуть вдома. У Чернівцях Шевченківський районний суд провів судове слухання у справі депутата міської ради від фракції «Рідне місто» Ростислава Білика, якому інкримінують підкуп виборців на місцевих виборах у жовтні 2015-го. Сам обвинувачений на суд не з'явився. З причин невідомих суду, тобто суд належним чином не знає, сторона обвинувачення, тобто Білик, його захисник, не з'явилися в дане судове засідання. Заключним було прийнято рішення перенесення слухання підготовчого судового засідання на іншу дату. Судове засідання у справі Ростислава Білика перенесли на 28 лютого. Нагадаємо, йому інкримінують підкуп виборців під час виборів у 2015 році. Студенти, які фігурують у цій справі, отримали судові вироки. Тоді як розслідування щодо дій Білика вже припиняли, відтак на вимогу активістів знову відновлювали. До інших тем. У Чернівцях підписали меморандум щодо передачі земельних ділянок з державної у комунальну власність ОТГ. Ця угода дозволить об'єднаним територіальним громадам розпоряджатися землею сільськогосподарського призначення, яка розташована за межами населених пунктів. Меморандум підписали голову ОТГ з головним управлінням Держгеокадастру у Чернівецькій області. Передача земель триватиме до кінця року. За цей час буде проведена інвентаризація земельних ділянок. Наразі ж площа землі сільськогосподарського призначення у Чернівецькій області, яка перейде у власність ОТГ, майже 8 тисяч гектарів. Цю землю ОТГ буде виділяти учасникам бойових дій. Також ділянки і надалі зможуть здавати у оренду чи продавати за умови сплати податку. Голови ОТГ кажуть, використання цих земель стане додатковим джерелом фінансування громад та можливість розвивати сільське господарство та промисловість. Перевага в тому, що вона безпосередньо стане розпоряджатися цією землею, слідкувати за її використанням і отримати кошти до місцевого бюджету. Громада плануватиме певні земельні ділянки для свого розвитку. От, наприклад, та чи інша сільська громада визначила, що на цій території ми будемо розвивати сільське господарство. Інші визначили, що це буде якийсь промисловий парк. Задовільнити потреби землі. У нас це досить накладно, навіть в тому розрізі, що ми могли забезпечити землею атошників. Також у нас є в населених пунктах є землі будівництва, житлові будинки за межами населеного пункту. І люди не можуть сьогодні отримати документи, вони не зможуть продати. Вони, от сьогодні навіть ще такий момент, також це закриє ці питання. Ми будемо дивитися, реально перевіряти, де воно є, чи є земля і чи вона сплачується податок. Саме головне, нам треба зараз, щоб вона за ту землю, якщо людина використовує, вона має сплатити. В нашій громаді трохи може менше, другі громади там досить багато земель. І це додаткове гарне фінансування. Отут покаже спроможність громади. Інвентаризація земельних ділянок буде відбуватись за рахунок державного бюджету до грудня 2018-го. Далі ці ділянки прийдуть у власність ОТГ. Змагання з канікросу, а це біг з собакою на швидкість, відбулися у Кіцмані. Цей поки що маловідомий вид спорту лише започатковується на Буковині, проте наші кореспонденти переконалися, що кількість прихильників у нього з кожним роком зростає. Змагання з канікросу на Буковині проводиться лише вдруге. Якщо минулого року це були більш показові виступи, то нинішнього змагалися за всіма міжнародними стандартами цього виду спорту.
можна поспілкуватися. Ми розвиваємо на Західній Україні їздовий спорт, спорт на упряжках. У нас є на Україні схід, це Харків, Київ, Суми. Ті міста активно проводять зараз уже олімпійські змагання по їздовому спорту. От ідею вихопили, можна сказати, від них. І тепер розвиваємося в нашій області. От є ідея нашого клубу – розвиток їздового спорту. І також каністерапія – це є метод реабілітації за допомогою собак-терапевтів. Собаки – це не лише вірні помічники, а й надійні охоронці, кажуть їх господарі. Я ще був маленький, батько почав приучати до собак, у нас були від маленьких, і це велика порода наша перша така, бо все були маленькі там балончики, пікінесики, а от вирішили, що треба вже брати щось велике, щось для спорту, для дітей, для здоров'я. Якщо чесно, він дуже круто змінив наше життя, ми почали думати, шукати, хто би ще якихось єдинодумців. Вже були з ним один раз в упряжку його клали, він тягав нарти, нам дуже це сподобалося, і ми вже починаємо вже більш поглиблено цим займатися, вже там інвентар підкупаємо, пряжки спеціальні, потяги, щоб були, і приходьте на збори всі. Прийшла своїм любимцем з Айсом. Це порода? Це хаска сибірська. Це наш друг, це наш любимчик, наша розрада. Він дуже хороший, він дуже дружелюбний, і ми всі його любимо. Він не агресивний, він спокійний, він дуже любить дітей, він невибагливий. І взагалі він просто дуже хороший друг. У змаганнях взяло участь понад 50 собак різних порід, які разом зі своїми господарями долали дистанцію на швидкість. Переможці отримали почесні грамоти, а їхні улюбленці – смачні подарунки. Петро Голопава, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Шаховий марафон у Чернівцях завершено. У заключний 13-й день фіналу юнацького чемпіонату України серед юнаків та дівчат відбулись змагання блискавичної гри. І саме у цьому виді шахів чернівчанин Олексій Білич здобуває єдину перемогу для «Буковини». Білі починають і виграють. Така статистика у класичних шахах, як прокоментував Олег Товчига, головний суддя чемпіонату. До його початку важко було передбачити переможців, а ось трійка все-таки визначилася, і це лише гості чернівецького фіналу українського чемпіонату. Першим став Придун Андрій. Ну, мабуть, результати роботи за цей рік все-таки виявилися більш такими результативними, скажімо, дали солідні плоди, результати роботи, своєчасної роботи, може. От. Те, що стосується до Мальчука, він завжди був на висоті в цій віковій категорії, от, і підтвердив свій клас. Невдало стартувавши у класичних шахах, лише 10-те місце, чернівчанин Олексій Білич все ж не втратив бойового духу і в останньому виді програми «Бліц-шахах» перемагає. Я дуже хвилювався, виступ в кінці був непоганий, а на початку якби не дуже склалося все. Ну, я не здався, почав добре грати і виявив перше місце в блискавичних шахах. Чернівчани, нагадаємо, вже двічі поспіль приймали національний чемпіонат категорії U14. Турнір пройшов нормально. Все-таки було нормальне розміщення, нормальні ігрові приміщення, нормальний інвентар, нормальне, була трансляція партій. Я знаю, ну трошки може було прохолодно, але це ви розумієте, лютий місяць, це зима. Альянс професійних шахістів вже запросив на наступний турнір «Чернівці Оупен» нинішнього літа. Ігор Савчин, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті «Буковина.ТВ». Я з вами прощаюся. По обіді зустрічайте мого колегу. Я з вами зустрінуся завтра. На все добре.